Вітаю всіх в ефірі 51-го телеканалу. Спільний проект, програма «Футбол регіону», яка створена за ініціативи Федерації футболу Дніпропетровської області та підтримки її керівництва. Щотижня ми розповідаємо про досягнення, розбудову та проблеми гри мільйонів на Дніпропетровщині. Ми плекаємо надію, очікуємо від усіх вас на зворотній зв'язок, щоб ви були одним із безпосередніх помічників у формуванні повноти картини дійсно того, що насправді відбувається на футбольних теренах області. Свої побажання та пропозиції адресуйте на сайт Федерації ffdo.com.ua або за телефоном 067-631-44-77. У студії для вас працює Анатолій Шинкаренко. Минулого тижня мало місце перше історичне футбольне дербі міста, у якому зійшлися дві його команди – спортивний клуб «Дніпро-1» і футбольний клуб «Дніпро». Воно було позначене рекордною кількістю вболівальників на трибунах «Дніпро-арени» не тільки для другої ліги і першої, але і навіть прем'єр-ліги. На сьогодні її середня відвідуваність складає близько 5200 вболівальників. На звітну ж зустріч завітали 8451, які не помилилися у своїх очікуваннях, адже стали свідками якісного футболу, який за рівнем мало у чому поступався матчам елітного вітчизняного дивізіону. Високо поєдинок по його закінченні оцінили і фахівці, які у першу чергу акцентували увагу на тому, що попри шалений настрій обох команд на зустріч і бажання продемонструвати у ній усі найкращі свої якості, футболістам вдалося впоратися з нервами. Адже вони не били відверто м'яч вперед подалі від власних воріт, розраховуючи на вось в атаці, а кожного разу намагалися їх організовувати, причому робили подібне вони на гарних швидкостях, використовуючи всю ширину поля і фланги. Єдине, чим грішили того вечора гравці, так це реалізацію моментів, яких в обох колективах було достатньо, щоб бодай одного разу забити. Ребята показували хорошу гру, як з одної, так і з іншої сторони була сама віддача хороша. Дніпро, мені дуже подобалася ця команда, тому що там грали в основному молоді ігроки, які одразу видно, що ребята хотіли побідити, тому що було багато з їх сторони болельщиків, які їх підтримували. Ну і в СК «Дніпро-1» мені подобалося Сергій Кравченко і Беляєв. Звісно, СК «Дніпро-1» більш опитні ігроки. Хорошо, що закінчилось, ну, как бы, дружеское, можна так сказати, нічиєю. Победила, как бы, дружба, тому що обеї команди заслужували на нічию. Перед звітним поєдинком наставники обох команд отримали можливість виставити на матч оптимальні на сьогодні склади. Більше того, в його переддень глави футбольного Дніпра поповнив Вакулко, а вже за лічені години до старту освистка зустрічі Олександр Поклонський отримав у своє розпорядження форварда Довбика, який, щоправда, розпочав поєдинок з лави запасних. Не відмовиш наставнику номінальних гостей і в його інтуїції, коли він прийняв несподіване рішення довірити місце на останньому рубежі Баштаненку, який до цього не грав. І той у підсумку став героєм поєдинку. Попереду нього розташувалося тріо оборонців – Киричук, Палюх, Семенов. Фланги закривали правий Бондар, протилежний Кулініч. У центрі середньої лінії поля – Назаріна Вакулко. Вінгери – Ільїн Назаренко. На вістрі атаки – форвард Костишин. Дмитро Михайленко і в черговому матчі не змінив власні традиції і правилу, розпочавши його з двома нападниками – Супрягою і Войцеховським. Позаду них – тандем хавбеків Кравченко – Когут. По боках від них – Поплавка – Біляєв. У захисті – Бровченко, Лопріонок, Логінов, Польовий, на лінії воріт Юрчук. За неймовірної підтримки фансектору Дніпра, ультрас якого домовилися напередодні і дотримали слова не застосовувати піротехніку, саме він першим вдався до загострення, за що його наставник Олександр Поклонський подякував уболівальникам за підтримку, яка його команда мала протягом усього матчу. Ми благодарні нашим болельщикам, що вони приїжджають, ми граємо раді них. І, конечно, каждый матч нам очень приятно, вот когда ты слышишь то, что они поют, и тебя переполняют эмоции. Я представляю футболистов, особенно на Днепро-арене. Поэтому, когда приходит больше людей и болеет, это дополнительные силы придает. Що стосується попередньо згаданого епізоду, то після того, як Логінов у простій ситуації впав і втратив шкіряного на чужій половині поля, його підхопив Ільїн, домчав з ним до лінії карної зони суперника і завдав потужного удару Юрчук, перевів сферу на кутовий. Спортсмени у відповідь подали зі штрафного і вже Баштаненко, не ризикуючи кулаками, вибив у поле м'яч з району кута воротарського майданчика. А за екватором першого тайму виник найгостріший його момент. Польовий потужно стрельнув з флангу з меж карної зони і шкіряний рикошетом від Супряги струсанув поперечину, а Когут, який першим опинився на добиванні, поцілив сферою не куди-небудь, а саме в опорну ногу голкіпера, після чого гостроту було втрачено. У проміжок часу, що залишався до сигналу на відпочинок, добре спочатку спрацювала зв'язка Дніпра Вакулко-Кулініч.
Перший віддав ідеальний пас вперед, після чого другий покотив м'яч назад під удар Ільїну, але той забарився. Що, схоже, мало місце і в наступному епізоді. Цього разу Вакулко асистував вже особисто Ільїну, але останній друге поспіль змарнував непогану нагоду, щоб відзначитися. У підсумку за нульовою нічиєю суперники пішли на перерву, а з поновленням зустрічі, як і очікувалося, про що ми говорили на початку, Дмитро Михайленко перейшов на гру з одним форвардом. Нічим не помітного супрягу замінив плеймейкер Сніжко, проте спочатку виходити вперед мав Дніпро. Підопічні Олександра Поклонського винесенням м'яча зі штрафного майданчика вперед прямо на хід Костишину розігнали блискавичну контратаку. Денис не тільки вміло тікав, але й красиво розібрався з двома оборонцями, а ось завдати завершального влучного удару форвард не зміг. Юрчук другим темпом приборкав сферу. Не залишилися в боргу і господарі Поплавка. Віддав праворуч на Бровченка, той виконав потужний простріл, Когут ледь, дотягуючись до шкіряного, встиг підставити ногу, а Баштаненко, у свою чергу, кінчиками пальців встиг перевести м'яч на кутовий. Далі гострота того, що створювали команди до цього, дещо впала. Так Вакулко намагався низом по діагоналі поцілити у дальній кут, але невлучно. Потім спортивний клуб розіграв кутовий, пішла подача, і Баштаненко якось невпевнено скиданням шкіряного рукою організував обабіч власних володінь невелику пожежу, яку втім хутко вдалося згасити. Далі він, вже не ризикуючи, як і в першому таймі, знову кулаком спрямував шкіряного подалі, коли з чергового штрафного подавав Кравченко. В уже компенсований час верхній дальній кут головою намагався вразити Захарків, який також вийшов на заміну, але марно. Цікаво, що з'явився на полі у складі Дніпра Іван Михайленко, син Дмитра Михайленко. Щоправда, він опинився по інший бік від батька барикади. Загалом же другий тайм прийшов під диктовку підопічних останнього. Втім, як зізнався він особисто на післяматчевій прес-конференції, його команді було важко, адже у неї був гідний суперник, який може претендувати на підвищення у класі. А ось його хлопцям не вистачає холоднокровності в реалізації моментів, що вони створюють. Команда ФК грала сьогодні перший раз таким составом. Это пятая игра чемпионата и первый раз, плюс игра на кубок у них была. Таким составом они играли первый раз. Я еще повторюсь, игрок национальной сборной Украины Артем Добик выходит. То есть это серьезная фигура, тот же Юра Вакулко, Баштаненко. Поэтому состав сегодня был у них очень приличный. Мы подготовили, что эта команда работает очень быстро с мячом, хорошо передвигается и обучена. Поэтому да, там в тактических моментах они особо там ничего не, как бы, нам не удивили, но то, что команда работает на скоростях, нам надо много тактически работать. И еще много делаем холостой работы. Вот. А так, в общем, моментов таких, чтобы я сказал, что на данный момент игре нашей команды это. Таких моментів особо не було. Турнірна таблиця після цього набула такого вигляду. Попереду Мир з Горностаєвки. На три пункти від нього, маючи гру в запасі, спортивний клуб «Дніпро-1». Футбольний клуб «Дніпро», доробок якого складає 8 очок, шостий. Ще один представник нашої області в чемпіонаті Нікополь розташувався на 8-й сходинці, набравши 6 очок. Сумні дербі. Після нульової нічиєї у поєдинку поміж собою обидві команди нашого міста паралельно зазнали прикрих поразок у матчах наступного шостого туру чемпіонату України з футболу у другій лізі групи «Б». Так, футбольний клуб «Дніпро» у рідних стінах 2-3 поступився харківському «Металісту» 1925. Відразу після завершення принципового першого в історії міста дербі, у якому футбольний клуб «Дніпро» розійшовся нульовою нічиєю зі спортивним клубом «Дніпро-1», відповідаючи на запитання, чи встигнуть його підопічні відновитися у першу чергу психологічно після цього матчу і як слід налаштуватися на наступний, не менш безкомпромісний поєдинок проти харківського «Металіста» 1925, головний тренер футболістів Олександр Поклонський запевнив, що гравців на подібні протистояння і налаштовувати не потрібно, вони і самі добре розуміють високий, спекотний град з зустрічі зі слобожанцями, який тримається вже не одне десятиліття. Я думаю, з металістом це ще більше дербі, ніж зараз і ще з тих времен. Тому тут особо теж їх настраювати не треба. Я думаю, що ми вийдемо, якщо хватить нам сил, але я думаю, що ми будемо так же боротися, як і сьогодні. Втім, як з'ясувалося, його молоді і навіть юні підопічні все-таки не змогли у першу чергу психологічно відійти від попереднього матчу з земляками, що зрештою і вплинуло на підсумковий результат зустрічі з харківським «Металістом» 1925, у якій вони зазнали поразки 2-3, причому відігравшись по ходу неї, поступаючись 0-2. Я знав, якби, що
сегодня будет очень тяжело. Они потратили очень много сил и эмоций в той игре. Поэтому где-то у меня чувствовалось, что сегодня будет очень тяжело. И защитники сегодня не так хорошо сыграли, как в той игре. И в той игре была большая нагрузка на защитника, но они как бы выдержали. А в этой, как всегда, у нас чуть давление и привозим сами себе голы. Как я их сегодня не настраивал, не говорил, что это дерби, но я видел, что они пустые, в середине у них не было особой энергии. Тяжело было им внушить и переговорить, что это игра дерби, это игра еще важнее для нас, чем игра с ССКА. Но, видно, не услышали меня, мої слова. Щоб не злякати фарт, Олександр Поклонський на звітний поєдинок проти харків'ян виставив склад, який на 100% відповідав тому, який вийшов у попередній зустрічі проти земляків зі спортивного клубу «Дніпро-1». Голкіпер Баштаненко. Попереду нього розташувалося тріо оборонців Киричук, Палюх, Семенов. Фланги закривали правий Бондар, протилежний Кулініч. У центрі середньої лінії поля Назаріна Вакулко, вінгери Ільїн Назаренко, на вістрі атаки форвард Костишин. Гості розпочали матч потужно, без розвідки, щоправда, і без особливих загроз для воріт дніпровців. Останні дотями прийшли лише на екваторі тайму, коли Ільїн, підхопивши м'яч, здійснив з ним рейд правим флангом і виконав простріл у поперек карної зони. Проте ні Костишин, ні Назаренко ним ніяким чином не скористалися. Ось за чверть години по цьому господарі мали виходити вперед. Костишин вивів на побачення з голкіпером слобожанців Назаріну, але останній боротьбу тому програв. Друга половина зустрічі, як і перша, пройшла знову не тільки за абсолютної переваги металіста. Її він втілив у забитий м'яч. Баштаненко спочатку у карколомному стрибку перевів сферу на кутовий після удару по діагоналі з району кута штрафного майданчика у дальній кут воріт. Харків'яни подали від прапорця і забутий усіма Буличов з відстані лічених метрів головою в притул розстріляв площину білого прямокутника дніпровців. Ті відповіли небезпечною гарматою Довбика, який у перерві замінив Костишина, але воротар слобожанців відбив шкіряного на кутовий. Потім настала черга гостей вдаватися до загострення, та ще й якого. Палюх з останніх сил ледь встиг видряпати м'яч у шпагаті з лінії власних порожніх воріт. Та вже за хвилину металіст досяг бажаного і подвоїв результат. Після серії помилок оборонців-господарів шкіряного було переадресовано на Давидова, який наодинці розібрався з Баштаненком і спрямував сферу за призначенням. Мабуть, вирішивши, що справу зроблено, слобожанці вдалися до засушення гри, і до пори до часу їм подібне вдавалося, навіть попри шалені спроби дніпровців врятувати становище. Неймовірна розв'язка у поєдинку сталася у заключні 10 хвилин основного часу зустрічі. Спочатку харків'яни збили у власній карній зоні під Дубного, і Довбик, хоча і з труднощами, та все ж реалізував 11-метровий. Далі більше. Після чергової атаки Дніпра йому другим темпом вдалося зрівняти рахунок, коли Михайленко головою проштовхнув сферу за лінії площини білого прямокутника. Зрештою, останнє слово у матчі залишилося за слобожанцями, яким допоміг Баштаненко. Голкіпер господарів припустився грубої помилки під час навісу зі штрафного, і Давидов, на мить випередивши його, маківкою підрізав шкіряного у ворота. У час, що залишався до фінального свистка, арбітр цілком справедливо вилучив з поля харків'янина Жданова. Натомість врятуватися вдруге у поєдинку підопічним Олександра Поклонського не вдалося, хоча Михайленко і намагався головою вразити ворота. У підсумку поразка 2-3, третя прикра втрата очок, хоча молоді гравці Дніпра заслуговують на слова подяки. Натомість спортивний клуб «Дніпро-1» був сенсаційно побитий 2-0 у Нікополі у дербі обласного масштабу тамтешнім одноіменним футбольним клубом. Здається, футбол повертається до Нікополя, і про подібну тенденцію свідчить не тільки звіт на звитяга, свідками якої стала рекордна для останнього десятиліття кількість уболівальників, яких того дня на трибунах стадіону «Електрометалург» зібралося 1500, але й те, що відродженням гри мільйонів серйозно зайнялася влада міста, яке має легендарну футбольну історію і своїми здобутками і перемогами, відоме не тільки на теренах держави, але й далеко за її межами. До недавнього часу команди майстрів у Нікополі не було взагалі, а з'явилася вона завдяки збігу обставин, коли туди з тимчасово окупованого Донбасу переїхала «Макеїввугілля». Зрештою, вона ледь животіла, без бази, стадіону, фінансування і зарплати. У кращому випадку вдавалося знаходити кошти на тарілку супу. Все змінилося наприкінці минулого чемпіонату і набирає обертів нині, коли долею клубу, який отримав одноіменну назву з містом Нікополь, стала перейматися міська влада на чолі з мером Андрієм Фісаком. Він не тільки виявився палким прихильником футболу, як
який не для піару і самореклами постійно відвідує матчі за участі своєї команди, але й взявся суттєво їй допомагати. У першу чергу для гравців було знайдено прихисток в одному з тамтешніх готельних комплексів, де футболісти мешкають у зручних, комфортабельних номерах з усіма зручностями. На першому поверсі для них організоване щоденне дворазове харчування. Не полишаючи території бази, на сусідньому гарної якості футбольному полі команда проводить тренування. Зрештою, добре розуміючи, що в гостях добре, а вдома краще, влада Нікополя взялася за капітальну реконструкцію вщент запустілого стадіону «Металург» імені Олександра Івановича Куценка, який має два більш-менш придатних для занять натуральних полів і одне гареве, яке заросло щільним високим у зріст людини бур'яном. Взявши арену на баланс міста, наступним кроком стане її реконструкція, вважай будівництво нової, кошторисом у 50 мільйонів гривень, 10 з яких виділить місцевий бюджет і 40 – обласний. Планується покладання нових газонів, облаштування трибун на 10 тисяч місць, зведення адміністративного приміщення з роздягальнями, медичним центром і всім таким іншим. Буде встановлене електронне табло. У підсумку, стадіон має відповідати усім стандартам, де буде можливість проводити матчі і змагання найвищого ґатунку. Реконструкция стадиона подразумевает полный комплекс спортивных, непосредственно спортивных секций. То есть это не только занятия футболом, это занятия легкой атлетикой, это и занятия в том числе большим теннисом, и занятия волейболом, баскетболом, ну, большим количеством именно непосредственно спортивных секций. Что это значит? Это значит то, что наши дети будут уходить с улицы, а будут заниматься действительно полноценно спортом. Это даст возможность реально убрать детей с улицы, щоб дійсно повноцінно були здоровими. А увечері того дня Андрій Петрович був одним із 1500 нікопольчан, які завітали на стадіон «Електрометалург», щоб підтримати своїх земляків у поєдинку чергового туру чемпіонату України у другій лізі групи «Б», де їхнім суперником був один з лідерів турнірної таблиці і фаворит не тільки матчу, але й першості – спортивний клуб «Дніпро-1» з обласного центру, який до звітної зустрічі не тільки не знав гіркоти поразки, але й не пропустив у власні ворота жодного м'яча, забивши суперникам 13. Продовжити подібну переможну ходу гості налаштовані були і в Нікополі. Зрештою, тут вони вперше зіткнулися з реаліями футболу другої ліги, які у переважній своїй більшості пов'язані з огидною якістю полів. Галявина «Електрометалурга» виключенням не стала і являла собою город, який у першу чергу був у ролі союзника на боці господарів, адже він нівелював техніку і швидкості значно вправніших і майстровитіших та досвідченіших гостей. Наставник останніх Дмитро Михайленко вперше вирішив зіграти зі стартових хвилин з одним форвардом Войцеховським, до якого постійно м'ячі чомусь спрямовувалися довгими передачами повітрям, де боротьбу на горі без особливих труднощів вигравали на півтори голови вище від нього центрбеки Дігтярьов і Мілєсін. Не вдавалося дніпровцям налагодити гру і в центрі поля, де у нікопольців жорстко на межі фолу все вигризали опорні півзахисники з ще вчора аматорських команд Адаменко і Пільтенко. З плином часу господарі все частіше і сміливіше стали вдаватися до контратакуючих дій. І в одній з таких, на 36-й хвилині, гості, на думку арбітра Дениса Резнікова з Кам'янського, з порушенням правил у власній карній зоні, зупинили Михайла Коломойця. І сам потерпілий ударом з 11-метрової позначки перехитрив голкіпера Варцабу. У час, що залишався до сигналу на відпочинок, підопічні Дмитра Михайленка затисли нікопольців у їхньому штрафному майданчику, створили декілька непоганих нагод, щоб бодай поновити рівновагу, зрештою на перерву. Суперники вирушили за мінімальної переваги 1-0 господарів. Здавалося, що з поновленням зустрічі у другому таймі гості продовжать розпочати наприкінці першої, проте вони і надалі продовжили тактику «бий-біжи». Більше того, нікопольці незабаром подвоїли результат. Автором доволі курйозного голу і сам того не очікуючи, став Шестопалов, хоча у протоколі матчу значиться автогол польового. До фінального свистка з урахуванням компенсованого часу залишалося більше півгодини. Зрештою, дніпровці упродовж неї так і не спромоглися бодай забити гол престижу. Як зізнався після завершення поєдинку їхній наставник, у його команди того вечора нічого не виходило і не тільки в атаці. Да, нічого сьогодні не вийшло, ужасна гра з нашої сторони. І просто ми повинні бути готові, що це втора ліга, ми повинні бути готові к любым причинам, это и поле, и судейские факторы, настрой соперника, все это будет работать против нас. Для нас ну, не должно быть оправданием, мы должны быть сильнее всего этого, но, как мы видим, удачный старт, и журналисты сказали, для вас здесь нет конкурентов, и как три игры мы уже не можем забить, поэтому я понимаю,
каким образом на нас настраиваются противники, что нам нужно сделать для того, чтобы забить мяч, для того, чтобы выйти на ударную позицию. Мы играем против команд, для которых действительно мы серьезные раздражители, как кость в горле, которые хотят обыграть нас. Команду противника мы поздравляем с победой. Я поздравляю с победой. А нам нужно прибавлять и очень много работать. Прежде всего это в характере, прежде всего это в борьбе и понимать, что вторая лига тоже очень тяжелый турнир. Для того, чтобы здесь побеждать, нужно тратить очень много сил и проявлять много усилий. Звісно, після фінального свистка не було меж радості місцевих вболівальників, які разом дружньо вітали історичний успіх своєї команди. Здається, не очікував подібного і досвідчений наставник Нікополя, заслужений тренер України Григорій Варжиленко, який успіх вбажає у вірно обраній тактиці, хоча відверто зізнався, що вибору як такого у нього і не було. Ми зібрали те, що ми могли. Більше ми другого ми не могли предоставити, тому що Дніпр команда вища класу, во всіх аспектах вона сильніша. Ну, команда, мы намного ниже их. Мы избрали, плюс удача нам немножко сопутствовала в первом тайме, там они могли забить. Мы строго играли, удачно контратаковали, пенальти повели. Первый тайм кончился, тоже задача была не пропустить, не вырываться, не лезть, стараться. Ну, у нас, тем более, у нас такой составчик, я скажу, слабенький. Ну, бьемся, стараемся. Все. Ну, вот, что бы сказать, ну, удача. Ну, это историческая победа для Никополя, конечно. Мы брали Днепр, это, конечно, ну, сказать незаслуженно тоже не сказал. Все как сложилось так, то... Хотя я снова Днепр желаю команде, чтобы быть через год в высшей лиге. Она и будет в первой лиге, потом в высшей лиге. Я за Днепр, это моя любимая команда после Динамо Киева, так что я хочу пожелать всем. Ну, а сегодня так все к нам срослось. Сегодня просто получили колоссальное удовольствие. Конечно, была надежда, да, мы понимали, что с нами играет очень серьезная команда, и этот матч действительно для нас был очень исторический матч, да, поэтому огромное желание было у ребят, и, конечно, огромное желание было и у зрителей увидеть матч и, конечно же, победить. И то, что сегодня произошло, ну, для нас это действительно колоссально, колоссальный опыт. Ребята поняли, что можно играть с любой командой, и это действительно даст толчок дальнейших побед. Турнірна таблиця після 6 турів набула такого вигляду. Спортивний клуб «Дніпро-1» опустився на 4-й рядок, маючи гру у запасі. Футбольний клуб «Нікополь» 7-й, випереджаючи на очко «Дніпро», який розташувався на щабель нижче. Свої наступні поєдинки наші попереди у чемпіонаті проведуть. Дніпро цієї п'ятниці зійдеться у Запоріжжі з тамтешнім «Металургом», а футбольний клуб «Нікополь» у суботу зіграє у Харкові з місцевим «Металістом» 1925, а спортивний клуб «Дніпро» того дня на Дніпро-арені прийматиме одеську Реал Фарму. На поле суперники вийдуть о 19-й годині. Минулої ж суботи поновилася друга частина першого етапу чемпіонату Суперліги області і відразу центральний матч, як мінімум, другого кола. У ньому друга команда турнірної таблиці, Магдалинівська ВПК «Агро», приймала одноосібного лідера «Кривий Ріг», від якого вона відставала на 2 пункти. Забігаючи наперед, варто відзначити, що матч сповна виправдав очікування уболівальників і фахівців. Він був позначно якісним рівнем підготовки виконавців, які діяли на гарних швидкостях. Тому і не дивно, що 90 хвилин зустрічі промайнули майже непомітно. А вже на 10-й хвилині магдалинівці повели у рахунку, коли вишукано індивідуально зіграв Авдієнко. Отримавши пас глибини, форвард у карній зоні розібрався з двома оборонцями і Шведою, потужно спрямував Шкіряного у дальній кут. Гостям знадобилося трохи більше 5 хвилин, щоб прийти до тями і організувати першу по-справжньому небезпечну атаку, коли після подачі з кутового і відскоку Божков дотик потужно гепнув поруч з боковою стійкою. Зрештою, те, що не вдалося йому, на екваторі першої половини зустрічі у гол втілив сусідко. Десь у схожому стилі він також приклався до сфери, і цього разу голкіпер господарів з барах, попри старання, нічим зарадити не зміг. 1-1. Криворізці після цього спіймали кураж і впритул до сигналу на відпочинок були повноправними володарями становища на футбольному полі, створивши при цьому 2 моменти для того, щоб відзначитися. І якщо спочатку з пострілом Щербакова воротар ВПК «Агро» впорався, то на 44-й хвилині біля володінь господарів було взагалі спекотно. Невгамовний сусідко спочатку струсунув поперечину, після чого Ковтуненко з добивання поцілив в оборонця, і на цьому для магдалинівців все обійшлося. Не збавили обертів підопічні Валентина Платонова і після перерви. І вже у дебюті другої половини зустрічі Михайлевський гарматою намагався вразити верхній ближній кут. Втім, становище врятував з барах. За чверть години ВПК відповів ударом зі штрафного
Дмитро Щербини, з яким впорався вже голкіпер Кривого Рогу, а за чверть години господарі були попереду. Авдієнко записав до власного активу дубль, опинившись першим на добиванні після того, як воротар зреагував спочатку на постріл Жигаліна. Наразі ВПК, потрапивши у сприятливий потік наступу, продовжував тиснути, і Кумпан не то бив, не то чіпляв, зрештою сфера ледь не шуснула під поперечину, але вчасно її звідти витиснув воротар. Наставник Криворізців, рятуючи становище, переходить на гру у три оборонці, тоді як його колега-опонент знімає автора двох м'ячів Авдієнка і випускає іншого форварда Філімонова. І саме він виконав філігранний простріл з лівого флангу уздовж лінії воротарського майданчика на дальню стійку, звідки Кумпан на протиході увігнав шкіряного у протилежний дальній кут воріт. У гостей залишався час, а з ним і шанс відіграти хіба що один м'яч. Втім, рахунок так і залишився незмінним 3-1 на користь ВПК. Тренер Кривого Рогу левову частку поразки своєї команди пов'язав з, на його думку, упередженим суддівством. Я считаю, там чисто 11-метровый, когда перекладину м'яч добивали, і можна даже було красну карточку показати. И вообще сегодня решениями судей я и вообще полным судейством не то что отвратительное. Ну, не, так, с горяча не буду говорить, но не объективное это точно. Во втором тайме загнал команду нашу половину, практически не давал бороться, все свистки свистел в их сторону. Тяжело. Вроде бы что-то и получалось в первом тайме, во втором тайме немножко уже присадил нас прилично. Ну, потом пошли рисковать, пропустили третий гол, понятно уже, там где-то. После безобразного первого тайма, честно говоря, ребята молодцы, собрались в перерыве, наверное, все-таки достучался до них. Ну, а с другой стороны, чудес не бывает, плюс 40 на улице, ну, это, как говорится, не снимает ответственность. Но, тем не менее, задача была сегодня в первом тайме не умереть. Во втором тайме солнышко зашло, стало немножко полегче, замены усилили, очень явно усилили. Поэтому... Первый тайм за командой Кривого Рога, второй тайм, считаю, за нами. Поэтому, наверное, заслуженно победили. І наразі до вашої уваги результати усіх матчів 11-го туру чемпіонату Суперліги області. Розігрався «Авангард» з Покрову, який в рідних стінах 2-1 був сильнішим від Криворізького Кривбасу. Натомість інша команда цього міста, ПНУЛ, певною мірою сенсаційно відібрала очки вдома у томаківського Скорука. Нічия 1-1. Турнірна таблиця наразі набула наступного вигляду. На чолі Магдалинівська ВПК «Агро», яка на пункт випереджає другий Кривий Ріг. Далі Петриківка, яка має матч у запасі у Кривому Розі з Гірником, який у свою чергу відстає від усіх на дві зустрічі. Зрештою, за сприятливих результатів може піднятися високо. І на сьогодні це поки що все. Нагадую про те, що свої побажання та пропозиції адресуйте на сайт Федерації футболу ffd.com.ua або за телефоном 067-631-44-77. У студії для вас працював Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.